Скільки треба часу, аби визначити, кому належить право власності на нерухоме майно? 3 роки і крапку суд ще не поставив. Саме стільки коростенський завод «Трансмаш» захищає право власності на склад розміром понад 8 тисяч квадратних метрів, який придбав на відкритих торгах. На половину цього приміщення зазіхає ще одна фірма – ТОВ «Північний лідер», 80% якої належить Лесі Бахур, дружині члена політради Житомирської області Миколи Іскри. Ми придбали з прилюдних торгів нерухоме майно боржника. У наступному, коли ми зареєстрували це нерухоме майно, виявилося, що прийшли особи від певної фірми, у нашому випадку це мале підприємство «Мета», які принесли договір, датований 1999 роком, і зареєстрували цей договір у 2020 році. До цього не сплачується жодної копійки податків. Як було встановлено і слідством, і судовими органами, цей договір є повністю підроблений, підписаний не від ім'я того директора, який був директором на той час, а експертиза показала, що даний договір, запис по ньому у кадастровій книжці підроблений після 2018 року. Щодо його твердження про недійсність договору, вони є абсолютно маніпулятивними, свідчить про перекручування. Попри рішення Верховного суду скасувати реєстрацію права власності компанії Лесі Бахур на складське приміщення, нині справа знову розглядається Верховним судом в складі колегії суддів касаційного господарського суду. Цього разу компанія Лесі Бахур подала позов на коростенський завод «Трансмаш». До нас звернулися з позовом, що розірвати всі реєстраційні дії стосовно того нерухомого майна, який ми придбали. Звернулися особи, які взагалі не мають до цього жодного відношення. І судді апеляційної інстанції, вони відмовились, бачучи, що вже суд апеляційної інстанції відмовити, вони відмовилися від позовних вимог про визнання права власності на це підроблене нерухоме майно, але залишили 19 вимог щодо розірвання реєстраційних дій на наше нерухоме майно. На третьому засіданні, де розглядається справа, судова колегія відреагувала на заяву директора заводу Романа Калініна про відвід, тож тепер залишається чекати, доки суд не призначить новий склад колегії суду. Коментувати справу адвокатка пані Бахур відмовляється. Вибачте, будь ласка, якщо у вас є будь-які запитання, ви можете їх направити в письмовому вигляді. Наразі ви чините тиск на мене.